Великдень – найвеличніше свято українців. Воно вважається найсвітлішим, найважливішим святом весни. Пов'язують його з Воскресінням Христовим, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю і вічним забуттям. Богослужіння на честь Воскресіння Христа зазвичай триває цілу ніч. До цієї події радо долучаються віряни. Однак воєнний стан внесе невеликі корективи у традицію, адже у Кременчуці з 12-ї ночі до 4-ї ранку триває комендантська година. Тож всі, хто має бажання приєднатись до святкування Світлого Христового Воскресіння в храмі, повинні це зробити до півночі. Настає комендантська година і триватиме вона з півночі до 4-ї ранку. Тобто поки все богослужіння буде тривати, або зайти, або покинути храм можливості не буде. Також вже завтра віряни матимуть змогу попередньо освітити великодні кошики, споживати які не можна до настання свята Великодня. Богослужіння у нас починаються завтра. Ми з 8-ї години починаємо божественну літургію, по завершенні якої орієнтовно з 11-ї і десь до 22-х будемо тим, хто буде приходити, освячувати попередньо великодні кошики. Потім в храмі будуть з вечора читатися діяння святих апостолів. О 23-й годині починається полуночниця, по завершенні якої відбувається хресна хода і починається святкове пасхальне богослужіння. Вранці, після закінчення комендантської години, кременчужани вже можуть йти до церкви та освячувати великодні кошики. Також віряни, які бажають долучитися до богослужіння, проте не мають змоги відвідати храм, можуть приєднатися до прямої трансляції на Facebook-сторінці «Кременчуцькі новини». Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, «Кременчуцькі новини».